Селям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться на нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в різних регіонах України і по всьому світу. Бо наша війна і все, що з нею пов'язано, цікавить усіх небайдужих людей. І Україна зараз це країна, на яку надіються всі нормальні люди у світі. І ми намагаємося нашу війну і все, що відбувалося і відбуватиметься, якось так, знаєте, розглядати через призму того, хто ми є, яким ми були, яким ми прагнемо бути. Тому історичні теми, вони дуже важливі. І я дуже радий, що нарешті вдалося знайти час нашому гостю, щоб поговорити з нами саме про історичні сенси. А вони насправді супроводжують і війну, і, в принципі, національну визвольну боротьбу кримців, українців проти, зрозуміло, кого. Я радий, що представлять вам, я думаю, що ви знаєте і так цю людину. Олексій Мустафін, журналіст, історик, публіцист, я не знаю, філософ, мислитель, тощо. Філософ навряд чи. Популяризатор історії, я б так би себе визначив. Це, мені здається, найточніше відповідає тому стану, в якому я зараз знаходжуся. Слухай, Олексій, скажи, будь ласка, а чому, на твій погляд, історія потребує популяризації? Бо нібито ось, дивись, люди самі цікавляться там кухнею, або там, я не знаю, дизайном, або, я в мирному житті, кажу, або чимось таким, без чого вони жити не можуть. А виходить, що історію треба якось там пояснювати, подавати якось так, щоб зацікавити людей. Тобто, за замовченням, вона більшості не цікава. Люди у своїй більшості живуть спокійно, без якогось там історичного підґрунтя. Я б сказав по-іншому. Справа в тому, що історія належить до такої галузі знань. Знаєте, всі розбираються в футболі, в політиці і в історії, власне. І більшість людей впевнені, що вони історію знають. От в школі їм розповідали, і вони мають якесь уявлення. І дуже багато людей вважають, що те, що вони знають, чи вони думають, що знають про історію, цього цілком достатньо. І в мирному житті їх просто нічого не спонукає якось переосмислювати, задумуватися над цим. А от коли, знаєш, ракети вибухають, або там тебе виганяють з твого рідного будинку, от тут починаєш задумуватися, власне, чому так відбувається. Що, може, ти чогось не знаєш, або той, хто тебе виганяє, чогось не знає. І починаєш цікавитися історією. Зараз в нас є такий сплеск інтересу. І це, з одного боку, звичайно, не хотілося б такою ціною, але з іншого боку, власне, ця ціна є наслідком того, що колись ви не цікавилися цим. І, знаєш, тобто, кажуть, що розумні вчаться на чужих помилках, але, мабуть, ми не такі вже розумні. І доводиться вчитися на своїх. Є така теза, я хочу запитати, чи ти погоджуєшся з нею чи ні, що, по-перше, історія – це не наука, як і філософія, до речі, це щось інше, щось що виглядає як наука, а насправді ні. І по-друге, що історія чому нічому не вчить, більшість людей, тому що вона, в принципі, дає приклади всього. Ось що ти скажеш про це? Перше, просто це залежить від того, про науку, да? Це залежить від того, що ми розуміємо під наукою. Є, наприклад, математика, так? Це точна наука. А фізика – це природня наука, природнича наука. Да? І казати, що фізика – це не наука, тому що вона не така точна, як математика, якось дивно. Був такий англійський історик Колінгвуд, я його часто цитую, але от він казав, коли йому теж задавали це питання, він сказав, що історія як наукова дисципліна, найближчою до неї, так би мовити, дисципліною є криміналістика. А чому? Тобто людина, що таке криміналістика? Це коли людина має певний набір фактів,
Мгм. частково який відомий, частково який він добуває, так би мовити, в ході слідства. І потім на основі цього набору фактів вибудовується якась більш-менш логічна і достовірна, і так викликає довіру теорії. При цьому ми виходимо з того, що всього набору фактів у людини ніколи не буде. Да? Але ця теорія не має протирічити тим фактам, які є в наявності в людини. Чому в цього дослідника, да? Або криміналіста. От в цьому дуже я погоджуюсь з такою думкою. Це така певна наукова дисципліна. Не хочу назвати наукова дисципліна, але яка має, так би мовити, оперувати фактами і намагається інтерпретувати. Якщо ти чесний дослідник, ти інтерпретуєш всю сукупність фактів і намагаєшся натягнути сову на голову. Да? Якщо ти нечесний дослідник, то ти пропагандист. І, звичайно, в пропагандистській історії немає нічого спільного з наукою точно. От я би так відповів на це питання, чи це наука, чи наука. Звичайно, це гуманітарна наука, вона має, оперує людьми, да, люди непередбачувані часом, багатогранні, да, це не трикутник, не тіло, яке падає з певним прискоренням. Вона має свою свідомість, вона ухвалює рішення, виходячи з багатьох міркувань, і є свобода волі, да, тобто більшість християнських конфесій дотримуються цієї доктрини, але знаєш, кажуть, що саме поняття гріха залежить від того, чи є свобода волі, чи немає. Якщо в людини немає свободи волі, то і гріха немає. А оскільки є свобода волі, то людина відповідальна за ті вчинки, які він робить. Тому от так би я відповів. Що стосується того, що будь-що можна виправдати, якщо є бажання, можна виправдати справді все, що завгодно. Але, як і будь-яка наука, історія оперує фактом. Можна піддавати сумніву їхню достовірність, але, власне, в цьому полягає дослідження історії. Але це ж таки факти, а не домисли. І тому дещо не можна, так би мовити, виправдати історично. Звичайно, знову-таки, є там багатовекторність в тому сенсі, що може для певної історичної події можуть бути різні причини, так? Або можуть бути різні наслідки певних подій. Але знову-таки це не означає, що все релевантно. Знаєте, тобто немає точки відліку. Ні, точки відліку є. Точка відліку – це цінності, людські цінності дослідника, так би мовити, розуміння його чесності і розуміння ним чесності. І я думаю, що в більшості випадків цього цілком вистачає для того, щоб не робити тих висновків, які не можна робити. Так? Тобто не можна взяти в руки карту, да? Не буду згадувати, хто взяв в руки карту, на якій написано слово Україна великими латинськими літерами, казати, бачите, тут же немає ніякої України на цій карті. Тобто, оце, так би мовити, яскравий приклад, де є історія, де є пропаганда. Та я хотів, Олексій, я хотів з цього всього умовного, інформаційного, насправді шизофренічного приводу почати. Ти сам згадав про це. Я просто перед тим, як подробніше вже в конкретику вдатися, я попрошу тебе, щоб зберегти так об'єктивності, не ухилятися в будь-який бік, трошки посередині сісти екрану, бо ти трохи вправо схилився, а це не можна. Да, ось це буде... Як людина лівих поглядів, я маю бути... Ти компенсуєш це, да? Трохи. Коротше, дивись, я не знаю, до речі, мені здається, що ти людина на таких поглядів зважених, тому мені цікаво те, що ти кажеш. І ще знаєш, що хочу сказати, чи це правда? Це останнє буде запитання, щоб таке попереднє сказати, що, в принципі, одна людина давно-давно, це не вчитель навіть історії, а людина, яка займалася історією давно і так ретельно, сказала мені, що в принципі ти можеш, якщо от серйозно вчитель історії підходить до своїх там учнів, в принципі, не обов'язково навіть знати всі імена, не обов'язково знати всі дати.
Але головне, і головний інструмент історії, в принципі, якщо ми вважаємо її наукою, там, да, це ну, така формула, яку можна назвати причинно-наслідковий зв'язок. І якщо ти їх розумієш, ці зв'язки, тоді ти можеш якось там ну, розуміти ну, ланцюг подій. Якщо ти не розумієш, то можна 100 разів повторювати дати, імена, і ти будеш, і у суспільство буде повторювати ті самі помилки, які воно ж робило там 10, 20, 100 років тому. Ось і наскільки важливо нам розуміти, що таке причинно-наслідковий зв'язок, і чи знаєш ти якісь там приклади яскраві, коли не зроблені висновки, да, розірваний ланцюг такий, значить, причинно-наслідковий, він впливав на життя дуже, дуже сильно, на життя суспільств, країн там тощо. Я взагалі це називаю логікою історії. Це головне, що треба всієї сукупності фактів, дат, імен, прізвищ і так далі. Насправді, ну, не можна сказати, що взагалі не треба нічого знати. Знати можна багато, вивчати можна багато, але головне розуміти, що є наслідком чого. І оце називаю логікою історії. Власне, навіть у своїх книжках, там в анотаціях, да, я кажу, що це спроба зрозуміти логіку історії. Бо, знову ж таки, можна казати, що історія – це не наука, а література, але логіка в ній є. І тим, хто не хоче цього визнавати, вона боляче б'є по лобу. Ну, прикладів дуже багато. Власне, вся наша українська історія – це суцільний забіг по граблях, коли ми не робимо висновки з того, що було, або робимо неправильні висновки. Знаєте, як там генерали готуються завжди до минулих війн, так і часто висновки бувають дуже неправильні. То вони зважають на якісь другорядні обставини, а не на логіку того, що відбувається. Знаєте, тобто є, ну, як дитину, є розумна дитина, да, якій можна пояснити, що не треба встромляти пальці в розетку. І вона зрозуміє, вона навіть пробувати. Для не зовсім розумної дитини, для неї є досвід. Вона їй скажеш, вона скаже добре, а потім, коли дорослий відволікся, всуне, вдарить один раз, і він запам'ятає на все життя. З історії, на жаль, це не завжди відбувається. І деякі люди, деякі народи, маємо визнати, будемо критичним, продовжують сувати пальці в розетку. Скажи, будь ласка. Ага. І проблема цієї війни в тому, що ми багато в чому були налаштовані, ми не як народ. Там, можливо, деякі люди були більш розумними, але вірили в ці казки про братський народ, про те, що ніколи один в одного стріляти не будуть. Ну і отримали за це. Олексій, я хочу, ну, ти вже згадав про цю мапу, яку, ну, Ага. там, це про, ну, насправді, знаєш, це було б клоунадою, якби ці люди, ну, принаймні один із цих людей не вбивав так багато українців і раніше інших, представників інших народів. Ну, це маю на увазі Путіна, який разом із так званим головою Конституційного суду Росії паном Зорькіним, який просто зразковий хамелеон, я пам'ятаю, його ще Єльцин призначив, здається, і тоді він був демократ і ліберал, там, умовно, а зараз він, да. Перейшов на інший бік, Да. а потім і опинився на смітнику. Потім його Путін знайшов на цьому смітнику і призначив знову головою Конституційного суду. До речі, це теж є певна в цьому логіка. Знаєте, вже людина, яка, ну, вибач за лексику, була опущена так політично, не, то Ну, да. то Ну, видно, такий, знаєш, такий собі Олексій, Іуда, перевірений Іуда такий, да. Іуда, який вже був Іудою, і, тобто, приведіть мені фахівця із цих всіх справ, і, значить, зрадницьких, і ось він тут. І, ну, зараз він у фаворі, ну, як, не знаю, може такий, ну, зручний халуй, який разом із Путіним розглядав мапу, здається, 17 століття,
І ну а далі я тобі слово дам. І що це значить, у Ну, принципі? це нічого не значить, ми маємо це розуміти, бо що цього всієї людини в голові, ми давно знаємо, що там, якщо не порожнечі, то якась каша. І, власне, ці люди, вони, в принципі, для них будь-які пояснення, чи там, знову таки, інтерпретації історичних фактів, вони існують лише тоді, коли підтверджують те, що в них є в голові. Да? Те, що вони в чому переконані, в що вони вірять, і будь-які факти зі сторони вони мають підтверджувати це. Або цих фактів не існує. Ну, знову таки, класична історія. Приносить йому цей Зоркін приніс карту, на якій великими літерами написано Україна. Країна козаків, ну, французькою мовою чи латиною. От, просто там є різні видання цієї карти. І людина дивиться на це і каже: бач, ніякої України немає. Ну, немає і все. Є Річ Посполита, яка на карті це не позначена, як Річ Посполита, це ще один момент. Є Московське царство. Тому другий момент, на який звернув увагу, що він розповідає, що немає ніякої України, що існують якісь інші держави, існували, він жодного разу не згадав Росію. Тобто і Росії не існувало за цієї логіки. Є Московське царство. А потім вони ображаються про те, що Росію хочуть українці перейменувати на Москву. Він сам казав про Московське царство. Його ж ніхто за язик не тягнув. Тобто, знову таки, це у дідушки в голові якась концепція, да, така, що от є там тисячолітній рейх, який існує, інших країн не існує, навколо який просто приєднує до себе навколишні землі, а зазвичай вони навіть просять це його сторону. І от так мирно-миролюбне Московське князівство в 60 кілометрів в діаметрі розрослося до, там, колись вони одну просто займали, і про це так з гордістю розповідали. От так. І війни оборонні, але чомусь вони розрослися до таких розмірів. А потім кудись люди, які жили на цих територіях, які вони приєднали, кудись зникли. Ну, так буває, знаєте. А скажи, будь Деякі не ласка, зовсім Олексій, зникли до кінця. Олексій, скажи, будь ласка, а ось Так. який основний метод, завдяки якому вони, як ти сказав, так розрослися дійсно з дуже невеликої держави, навіть тобто 17 століття ще, це навіть там, Рязань була майже на кордоні Московії, да? І як так сталося? Чому так швидко ця онкологія поширилася? Ну, це швидше про 16 століття, якраз в 17 столітті вони дуже розширилися. Це да, саме років. 17 століття, да, це такий швидкий розвиток, так сказати. І в тих умовах досить жорстких вигравали найбезпринципніші, тих, що ні з ким не рахувалися. Да? В будь-якій історії будь-якої війни, яку вела Московія тодішня, потім яка стала називатися Росією, в принципі, за жорстокістю вони одна одної коштують. Да? Там знищення Твері – це сусіднє місто російське, порівняно з Москвою. Потім знищення Новгороду, потім Казанського ханства, Астраханського і так далі. І всюди це супроводжується не просто жорстокістю, а жорстокістю якоюсь садистичною. Знаєте? Тобто люди мають забути взагалі, хто вони є. Ці переможені. І це одна складова. Друга складова – це їхня, як кажуть, інклюзивність. От вони, пам'ятаєте, там, коли обговорювали ці мінські домовленості, там було таке слово інклюзивність. Таке воно не російське слово, але що воно означає? Що означає? Всі залучені. Але така інклюзивність суто російська. От, знаєш, у нацистів були там Нюрнберзькі закони, да? Там, ти мав довести, що ти німець, да? Російські такі закони. А в Росії в них ти можеш бути ким завгодно, можеш бути ефіопом. Головне, щоб ти визнав себе росіянином, поводив себе росіянином,
клявся у вірності царю батюшки, і ти можеш бути ким завгодно, тебе називають росіянином, і ти, скажімо так, є співучасником цього. Ну, І от тобто, Олексію, так, так. хочу уточнити, чи правильно я до тебе зрозумів, що їхня колоніальна політика, ну ми не будемо про інші там імперії колишні, да їх вже немає, це не актуально. Російська колоніальна політика, вона завжди базувалася на тому, що, по-перше, вони ж дуже жорстоко карали, вбивали, чинили геноциди проти тих, хто не погоджувався, підпорядковуватися їм. І одночасно дуже вони заохочували колаборантів, манкуртів, які не дивлячись, і вони дійсно це інклюзивний фашизм, рашизм, такий інклюзивний фашизм, як я так його називаю сучасно. Так як ти кажеш, так завжди було. Вони заохочували людей ставати росіянами, і тоді вони їх не чіпали, а навпаки використовували проти власних народів, які вони там поневолили. І таким чином вони або одні народи проти інших. От, наприклад, це наведу приклад, щоб не згадувати нас, наших людей. Ну, але в мене є татарське коріння, і знищення Казанського ханства було дуже жорстким. Взагалі легенда є, що це відоме слово, яким позначають росіян, походить від тюркського, а з часом воно було запозичено з арабського, касаб, тобто різник, м'ясник. Це людина, яка просто ріже, яка не має зовсім ніякого співчуття до того, кого він ріже, ну, це професійно. І от знищена була Казанське ханство. Татар виселили з усіх міст, не дозволили селитися навіть на берегах Волги, вони мали бути десь там в глибині. Тобто така геноцидна політика. Але коли частина татарської знаті перейшла на бік Москви, через певну кількість тих самих татар використовували для підкорення інших народів, там, в Казахстані, наприклад. Да? Українці, ми дуже зараз із зрозумілих причин дуже часто згадуємо бурятів. Да? Де там Бурятія, де Україна. Да? Але росіяни використовують їх, надсилаючи до України. Так? І дуже часто навіть перекладаючи на них відповідальність, що ми росіяни, в принципі, нормальні, а тут всякі кадировці і буряти, от вони справжні звірі. Але свого часу хто підкорював Бурятію для російських царів? В тому числі і українці, яких звідси виселяли, карали, так би мовити. Але там вони виконували ці каральні функції, колаборантські і так далі. Тобто це такий механізм, який перемелює, частину знищує, ті, хто чинить спротив, а частину перемелює, перетравлює, знаєте, як це англійське слово melting pot, який використовувався для формування, опису формування американської нації. Це такий же казан, тільки з російською специфікою. Слухай, багато До речі, хто... вибач, до речі, це ж відома така приказка. Чому всі етноніми російською мовою це іменники? Українець, татарин, там, кримець, англієць. І тільки один етнонім, формальний етнонім, є прикметником. Русський. Тобто це ти, і може стати будь-хто. От в цьому є специфіка. Звичайно, в цьому є... Олексій, чому я це ще питання таке поставив? Бо багато хто не може знайти відповідь на питання, чому їх так багато. Бо було ж там Велике князівство Литовське, так? Було козацтво, там, да, яке частково там входило, не входило, неважливо, але багато було людей. Да? Поляків там багато, там, я не знаю, кого ще було багато. Але чомусь і до певного часу це було приблизно одне й те саме. Там Литва, там князівство там Росії, Московія. І раптом їх стало в 10 разів там більше, да, за литовців. Навіть не в 10, а там в 30 разів більше за литовців. Да? Так же не буває потім, що там литовці, вони що там не народжували дітей чи що? Ні. Просто от таким чином ти пояснив, як це російська нація, вона була створена. Це не етнічне поняття русський. Це я правильно розумію?
Так, абсолютно. Тому справді, що це формально, воно нагадує, знаєте, мімікрує під етнічність. Але насправді це зовсім інше. Да? Це політична конструкція, насправді. Державна така, згори донизу. Тобто, знаєте, сьогодні ми лише московити, такі маленькі московські князівства, а поруч з нами Тверь. Це ж класичний приклад. Да? Тверь знищили, всіх приєднали, взяли в них герб цей двоголовий. Тепер ми з твірічами всі обидва московити. Да? Потім раз приєднали Новгород. Новгород розмовляв іншою мовою, інша культура політична, це вічовий колокол, все більше знищили, всі інші стали московитами. У них навіть така битва на Шелоні, от відома, це Іван III. Ну, там табличка така. Тут билися московська і новгородська рать в боротьбі за єдність російської держави. Тобто вони знищують заради єдності. От так, да, українці, да, горді козаки, да, там воювали з усіма, да, пішли під руку православного царя, нібито на певних умовах. Потім про умови забули, потім знищили Гетьманщину, розігнали Січ. Що зробили з запорожцями? Переселили на Кубань, де вони продовжили геноцидні практики стосовно інших черкесів. Да? От ми якраз в ці дні відзначаємо цей трагічний день пам'яті геноциду черкеського народу. Це було 19 сторіччя, це ніякого Сталіна ще не було. А практики були використовувати одних проти інших. Ось ти знаєш, цікаво, до речі, ти знову схилився вправо, це неприпустимо. Ось, да. Дивись, ти просто почав відповідати на питання, яке я хотів сам тобі поставити, про Кубань, наприклад, да? Ну, певною мірою наше суспільство живе ілюзіями, ну, яке я знаю, що просто вони абсолютно, ну, насправді їх не існує, цих речей. Наприклад, Зелений Клин, я просто там був, да? Це Дальній Схід, так званий, Росії. Ну, я не знаю, більш проросійських людей я не бачив у житті. Ну, Владивосток, цей там Хабаровськ, то, що вони були... Я не знаю, який там відсоток умовних колись українців, там умовних, я підкреслюю, вони себе українцями не вважають, щоб там ми собі не вигадували. Але там підтримка окупації Криму, війни з Україною була колосальна. Там цифри були... До речі, в перші місяці після початку вторгнення минулого року, по-моєму, Алла Лазарєва, це журналістка, яка давно вже працює в Парижі, українка, вона розповідала, каже, тут, значить, з французами спілкуємося, каже, ми бачить така активність української діаспори у Франції, там громада збирає там акції, збирає гроші на підтримку України. І каже, француз мене задає питання, скаже, а яка активність українських громад в Росії? Таких фактично немає. Я ж про те. Да. І я відповідаю, що розповіді про те, скільки українців в Росії закінчилися рівно з початком війни. Ми знаємо, що в Україні нема, в Росії нема українців. Нуль. Бо якщо б вони були, то вони якось би себе проявили. А їсти галушки і носити вишиванку, ну, Хрущов носив вишиванку, етнічний росіянин. Це ж не робили його українцем, вже там про нього багато легенд складали. Такі не ксенофобські росіяни. Але, знову-таки, українцям робить не одежа, не їжа, не питво, а вчинки. Так? Ти маєш, якщо ти вважаєшся українцем, ти маєш підтримувати свою країну. Ну, як завгодно. Не обов'язково треба там їхати зі зброєю в руках, але якось проявляти це. А коли гвалтують твою батьківщину, ти кажеш, ну, така є судьба. Значить, ти вже росіянин. От той росіянин, який, можливо, там носить якесь українське прізвище. Там, Валя Матвієнко. Взагалі народилися. Слухай, а це взагалі не має значення. Українське прізвище геть нічого не визначає. Ну, Кирієнко, я перепрошую. Так, я про те, на що чомусь звертають увагу. От Кирієнко, ну, не знаю, там, хто там всі там, Козак,
таким Наприклад, да. красивим. Та той же слухай Навальний, який знущається з України на Україну, завжди писав і зневажливо про Україну, там завжди висловлювався. І при тому він каже: ну я українського походження, але він цим ствердженням він лише підкреслює, що так, я був українцем, це він скоріше своїм каже росіянам. Дивіться, не дивлячись на те, що я за походженням, ну там, українець, я крутіший росіянин ще, ніж ви, да? Я такий зразковий манкурт. У Леніна, знаєте, каже, що всі інородці пересалюють по часті істинно руського настроєння. Але ми тільки що з'ясували, що там взагалі всі інородці. Там всі вони або нащадки, або не знаю, родичі народів, які колись були перетравлені цим організмом. Знаєш, я хотів, продовжуючи про Кубань, сказати просто, я колись там був, мені було там 13 років, я з дідусем, він займався бджоловодством, і ми їхали туди купувати у місцевих казаків, як вони себе називали, карпатських бджіл. Ну, щоб так було зрозуміло, вони привезли колись з України, тобто не з середньоруських так званих, вони дуже були злі і не дуже працелюбні. А карпатські навпаки, це правда, це не легенда, це просто від свого дідуся чув конкретно. Да. Мексиканські бджоли, вони взагалі без жала. Ну, коротше, і ми поїхали туди, і там я вперше почув це слово «касап», через це. І від місцевих, які продавали там цих бджіл, і він ще сказав, цей чоловік, сказав: то ви не кацапи? Ні. Дідусь мій був з Сибиру. Він сказав: ні, я знаю, хто такі кацапи, але ми не ті. Він сказав: ну добре. І причому його прізвище було українське, але вимовляли вони вже тоді, ну це я кажу, що 40 років тому, по-іншому. Воно була, я запам'ятав на все життя. Його прізвище було Єрмоленко, напевно, початково, але вони називали себе Ярмолинками. Ярмолинками. І в них такий суржик був, ну дуже дивний. Я думаю, українцям він теж усім був би дивний. Але я навіть не про те, а про те, що ось за твоїм критерієм ми ж не спостерігаємо жодного протесту проти агресії, проти геноциду українського народу з Кубані. Тобто висновок простий: не треба плекати зайвих яких там сподівань. Може там усе може бути в житті, але ймовірність того, що там хтось згадає, що він українець, ну вона вкрай мала, по-перше, а по-друге, це, знаєш, підкреслює такі факти, просто ти говорив, а я думав над цим. Тобто українці, коли вони визначають себе як українців, вони не є імперською нацією. Тобто українцям як суспільству не треба ані землі чужої, ані там майна, ані вбивати інших людей. Але тобто вони це можуть робити фізично, або їхні нащадки, лише тоді, коли вони свідомо відмовляються від українства і стають, ну я не знаю ким, манкуртами, напевно. Да? Можна і так казати, але я теж не хотів би, знаєте, такий ідеалізувати і казати, що от українці, вони такі найкращі в світі. Вони не імперці. Ну я жив серед росіян багато. Я тобі скажу, настроїв таких в українців немає, що вони імперці. Переважно немає. Хоча ці жарти про те, що ми тут чи то Кубань, чи то і Зелений Клин, згаданий тобою, приєднаємо, вони є. Ну, людей виховували сторіччями російські підручники, що чим більше країна, тим краще. Ну, і українці зробили певний внесок в історії, я тобі вже кажу, як людина, яка цікавиться історією. Були періоди, наприклад, коли київські князі приєднали от цю чудовий цей край між Волгою і Окою, Залісся, да? Створили велику державу. От ми 10 століть, і 10 століть ми відпльовуємо. Потім українцям здавалося, що вони такі маленькі, не можуть там вижити в цьому світі. Тому треба укласти союз з Москвою. Да? І вигадали цю історію про велику, малу і білу Росію.
Це ж українці вигадали, це ж не в Москві здогадалися. Вигадали, на тарілочки принесли царю. От дивись, ти не просто так загарбуєш чужі землі, а ти воз'єднуєш Велику і Малу Русь. Потім Російську імперію хто придумав? Не Петро І придумав, а Феофан Прокопович, вихідець з Києво-Могилянської академії. Гоголь ненавидів росіян всіми фібрами душі, ну, Великоросію. Да? Вигадав нам міф про Україну, цю Рудий Панько, вареники і хлопці, парубки з дівчатами там, на вечорниці. Ну, фактично, це сконструйована Україна, так би мовити. Але в нього було бажання, щоб була велика держава. І він заради цього готовий був змиритися, що в вільній державі, що цар буде з тих, кого він не любив. Так? І, пам'ятаєш, друга редакція Тараса Бульби вже там, яка там свобода? Вже там він чекає російського царя, який його там, як Червона армія. Слухай, так і так далі. Тобто українці мають теж... Хвилиночку. Я все ж таки заступлюсь за українців в тому сенсі, що Гоголь, він перш за все і більш за все він любив гроші. Я просто читав його листи до імператора, це просто жах. Ну, це смішніше за будь-які там мертві душі. Це просто він був героєм власних там трагікомедій, да? Тобто він, як той, не знаю, там поміщик, він просто перед царем там просто на колінах стояв і там отець родной, дай ще 500 рублей золотих. Да. Ми ж знаємо, це пропала грамота, пам'ятаєш? Не встанемо, мамо, цариця, да? Помремо, але не встанемо. Він же знав, з кого писав. Тому... Це точно. Тому я до чого повертаюся, що є певні проблеми, певні ризики, і на них треба теж зважати. При тому, що ми любимо нашу країну і наш народ, але казати, що в нас без недоліків, знаєш, як в анекдоті, але які ми пісні співаємо. Але слухай, я це не люблю, це шароварщину не люблю, ну зрозуміло, да? Це вареники, горілки тощо, але все ж таки всі приклади, які ти навів, вони свідчать про те, що щоб стати нехорошою людиною, негарною українцю, все ж таки треба відмовитися від гідності, стати там рабом або за гроші, або за щось інше. І ось тоді негативні там риси відкриваються. Якщо українець почувається українцем, це просто, тобто українство це як таке, я не знаю, запобіжник або імунітет від імперства, від цього, дикунства тощо. Але коли його немає, то всі йде там просто в такому режимі, що людина буквально там за одне покоління припиняє бути українцем і стає там таким... Але ж ми знаємо, це знаменита фраза, вона трошки затаскана, Ренана, що нація – це щоденний плебісцит. Ти кожного разу маєш казати, як казав один російський відомий автор, що треба задавати питання не хто я там за національністю і так далі, а перше запитання, чи не лайно, розумієш? І після того, від того можна далі починати відповідати на всі інші питання. Слухай, хотів щодо поговорити трохи щодо пантеона героїв українських. Я тут абсолютно не те, що не експерт, взагалі нічого не знаю. Історію України знаю слабо, тому намагаюся просто не сперечатися, просто більше слухати. Єдине, що просто для мене є таким певним тригером, щоб підняти цю тему в розмові з тобою, з людиною, яка дійсно розуміється на цьому. Це такий офіційний, причому він ще радянський. Тобто я не жив в Радянському Союзі, не жив в Україні через певні обставини в Криму, зрозуміло. Але ім'я Богдана Хмельницького знали всі в Радянському Союзі в якості людини, яка нібито добровільно здав свій народ і свою країну, і це подавалося як правильне рішення під владу Московії. Але я потім так просто причинно-наслідковий зв'язок встановив трохи і зрозумів, що від цього його рішення, зрештою,
І відбулося те, що ми мали наприкінці 18 століття, тобто захоплення Криму, захоплення півдня сучасної України. Ну тоді, може, там кордонів таких і не було, і чітких взагалі не було. Але, в принципі, Катерина II, вона знищила волю українців, кримців, і взагалі вона, в принципі, і побудувала цю імперію, яку зараз там в Ну, чергове хоче відродити Путін. Хмельницький, безумовно, амбівалентна фігура в українській історії. Бо, з одного боку, це людина, яка першим задекларувала взагалі окремішність України, української держави, її існування в цьому. Але з іншого боку, безумовно, знову таки, це людина, яка уклала союз з Ісламом Третім Гераєм, певною мірою порушивши традиції. Щось зв'язок зник з Олексієм Мустафіним. Надіюся, що відновиться швидко, тим більше, що зайшлося якраз про те, що найцікавіше, напевно, для нашої аудиторії – це стосунки тодішньої України з тодішнім Кримом. І ось чому так сталося, я не знаю, але, напевно, знову доведеться зв'язуватися з Олексієм. Тож, ось, на щастя, відновився зв'язок з Олексієм Мустафіним, і знову здравствуйте, як казали в Одесі, як відомо з анекдотів радянських часів. Так от, власне, я перервався з приводу Богдана Хмельницького. З одного боку, це людина, яка певною мірою створила гетьманську державу, українську державу, яка задекларувала окремішність. Певною мірою порушила традиції козацтва і уклала союз з Ісламом Третім Гераєм. І ніби цим проявила велику далекоглядність, бо насправді Україна б ніколи не постала без союзу з Кримом. Але з іншого боку, так, він зробив, ну, по-перше, він повстав проти Речі Посполітої, яка, якщо так порівнювати з тим, що відбувалося в Московії, була зразковою західноєвропейською демократією. Тобто, в певною мірою це був поворот з заходу на схід. Хоча, можливо, і сам він не вкладав такі великі, так би мовити, плани в нього не були інтегруватися з Москвою, а просто використати її. Але, знаєте, Москва, вона така, що коготок ув'яз, всі птічки пропасть, називається так, це російською мовою. Тому це амбівалентна фігура, до нього можна ставитися по-різному. До речі, навіть союз з Кримським ханом багато хто з українців сприймав теж як зраду. Хоча, я скажу, що з моєї точки зору це був абсолютно логічний, хоча і нетрадиційний. Тому, але знову-таки, це історія. Ми її не можемо змінити. Вона така є, вона є такою, яка вона є. Ми маємо аналізувати, дивитися, пробувати щось реконструювати на основі фактів і далі робити висновки. Очевидно, що з точки зору персонажів, які визначають українську історію, безумовно, Хмельницький є визначною фігурою. Як він визначив, це кожне покоління українців має для себе визначати. Цей щоденний плебісцит, так воно. Ну, слухай, Олексій, просто тут так, було і те, і те, і те було, але зрештою, ну, як у футболі кажуть, рахунок на табло, тобто Україна була... Ну, дивіться, історія полягає в тому, що, ну, історія, особливість історії, тому що рахунок на табло в певний момент, да? Завтра може бути інший рахунок. І це залежить не від того, хто 2 століття тому ухвалив рішення, а залежить насамперед від того, яке ухвалюєш рішення ти сьогодні, так би мовити. Тому так, просто треба розуміти цей досвід. Бо знаєте, чи може бути інтелігентна людина, яка в житті не читала Достоєвського, запитувала в радянські часи. Каже, ну я знаю одного, це Олександр Пушкін. Тому то і справа, що він то не знає, що б відбулося потім. А ми, на відміну від Хмельницького, знаємо. І тому питання в тому, щоб ми зробили правильні висновки, а не намагатися переписати історію і сказати, що він там був правий чи не правий.
Ми можемо визнати, що не правий. Але в принципі, як ти думаєш, чи належить державі нашій, ну, суспільству? Звісно, зараз це точно не на часі, хоча перейменування йдуть, там деколонізація, де там так, де то, що декомунізація ще раніше почалася. Зрештою, все ж таки переглянути і відкоригувати трохи пантеон героїв, частина з яких вона була так, ну скажімо так, штучно підвищена рангом, да, Так? з радянські часи, а інших взагалі не згадували. Рангом і знаком. Рангом і знаком. Розумієте? Тобто, в чому була особливість? Що Радянський Союз визначав і масштабність, ну, радянська пропагандна система, да, визначала масштабність особистості. Це масштабна особистість, це не масштабна особистість. І знак. Ну, умовно кажучи, безумовно, в створення бандерівського міфу до нього доклалися в тому числі радянські спецслужби. В тому сенсі, що їм треба було якось позначати повстанців, так? Ті, хто боровся, вони назвали їх бандерівцями, так? Хоча там не тільки були бандерівці. Але тим самим вони визначили, що от їхній ворог, ну і визначили знак, бо для них це безумовно мінус. Для українців, відповідно, що вони воюють з Москвою, це плюс вже в силу того, що люди... І ще знаєш, що я хотів згадати? Ось просто порівняти. Мазепа – це негативний персонаж з точки зору радянської, а Хмельницький з точки зору радянської, російської – це супер плюс наш чувак. Да? Тобто це виправляється зараз. Але я просто Мазепа як приклад, багато людей, яких просто... Ні, просто є відоме українське прислів'я того часу, що від Богдана до Івана не було гетьмана. Тобто для українців того часу це були масштабні особистості, і Богдан, і Мазепа, так? Але знову-таки, коли ми кажемо, що Богдан був колаборантом, а він був колаборантом, маємо це визнати, з нашої точки зору, так, з точки зору сучасності, бо тоді не було слова колаборант. Але і Мазепа був колаборантом. Просто, знаєте, як він той закінчив, а цей починав з колаборації. Тому, знову-таки, в нашій історії не дуже багато таких особистостей зі сталі. Людина зі сталі, відома назва. В нас дуже багато амбівалентних фігур. І Мазепа теж амбівалентний. Але я думаю, що принаймні нам треба стишити пафос і героїзацію Богдана. Треба визнати, що от була така масштабна особистість. Але кожного разу ми вирішуємо для себе, в чому в нього були плюси, в чому були мінуси. А на грошах я б поміняв би Хмельницького, скажімо, на Сагайдачного. Ну, людину не менш видатну. Дивись, я частину цю вже останню нашу розмову хочу присвятити стосункам Криму, кримців з українцями. Як союзом, так і якимось там непорозумінням. А більш того, я думаю, що зараз використовують багато маніпуляторів досі. Це дуже дивно, але ось я, як кримець, я це бачу. Стосовно, да, припустимо, Криму і кримців використовують абсолютно російське словосполучення татаро-монгольське іга, або приписують кримцям там знищення Києва, або щось інше. І все це, знаєш, так, є така суміш, в якій там пересічному громадянину важко розібратися. І тут сюди додається ще така термінологія, як Таврія замість там Криму, Таврида замість там півдня України тощо. І ця каша, ну просто я ж бачу такий яскравий приклад. Я розумію, тут військовий тут ні до чого. Просто є такий шеврон Таврійського напрямку, ну, в складі ЗСУ, і там шаблі, здається, тамга кримська зверху, а має назву все Таврійський напрям. При тому, що Тавріди і Таврі – це Катерина затвердила ці назви. Ні, ну, з таким же успіхом можна назвати це новоросійським напрямком. Ну, я ж кажу, тобто... Багатьом би це сподобалось. От нещодавно був я на круглому столі, де якраз був присвячений проблемам, так би мовити, деколонізації в культурі. І насправді це дуже, дуже цікавий феномен. Я не буду казати про давні часи і співіснування кримців і українців. Я можу взяти просто, навести приклад часів Російської імперії. Російська імперія душила Україну і душила Крим. Синхронно. Позбавлення України гетьманства і розгін Запорізької Січі відбувся
майже одночасно з анексією Криму, ліквідацією Кримського ханства. Потім було таке ставлення до, ну, ми це знаємо за західними зразками, це називається орієнталізм, коли таке, значить, милування тубільцями, да? От підкорили Крим, ми милуємося. Які дивні такі люди в дивному одязі, такі татари, да? Назва. Те ж саме, майже синхронно. Милуємося малоросіянами. Теж такі добрі, веселі люди, парубки з дівчатами вже згадані і так далі. Потім епоха асиміляції. Крим, Російська Рів'єра. Там є десь кримці, але десь там на задньому плані. А в мене була історія з батьківщини моєї бабусі. Це село Гавронці під Полтавою. Воно відомо завдяки знаменитим щоденникам Башкирцева, художниці. Вона, ну, її зараз називають українкою, ну, вона не відхрещувалася так від українського коріння, але це було таке українське живірні. Да? Приїжджають художники, малюють ці чудові пейзажі, цих пейзан зображують, ну, таки на задньому плані. Але це от види російських провінцій. Да? Крим, Україна. Потім майже одночасно геноцид. Голодомор і виселення кримців. Тобто все абсолютно синхронно. Але при цьому українцям пропонувався чітка альтернатива, да? Пастка колоніальна. Ви можете бути колонізовані, а можете брати участь у колонізації. Достатньо злитися з Росією, і ви будете такими ж колонізаторами, як ми. Що стосовно своїх братів українців, що стосовно Криму, так би мовити. Да? І от ця пастка, багато українців в неї потрапили. Да? Вони досі сприймають Крим через призму цієї російської імперського наративу. Да? Як колонізовану територію. Да? Так, є якісь там кримські татари, да? Ну, живуть тут, нікому не заважають, хай живуть. Головне, щоб не заважали. Да? І коли їм кажуть, що ти оселився в чужій хаті, яку не ти будував, ти приїхав і в ній оселився. І милуєшся природою, чудовою морем, чебуреками і так далі. І коли людині про це кажуть, вона починає дратуватися. Їй не подобається роль колонізатора. І він каже, я ніякий не колонізатор, це моя земля. Ну, були тут колись аборігени, розумієш? Бо чому я маю зміняти свої звички, так би мовити? Чому я маю називати Сімферополь Ахмеджитом, да? Я звик до Сімферополя, з Таврією цією ж. От люди зараз перейменовують в Херсоні вулиці. Добре, от перейменували нарешті це Суворовський район, да? Але коли їм кажеш, ви хочете перейменувати проспект на Таврійський, ви розумієте, що ви робите? Ну, це, по суті, Олексій, просто сказати, да, це залишити те саме, бо Таврія і Тавріда – це результат геноциду, який просто скоїв Суворов і Потьомкін, да, за наказом Екатерини. Слово, якого не існувало ані в російській, ані в жодній іншій мові світу до анексії Криму. Це слово, яким хотіли замінити назву Крим, бо Крим нагадував про тубільців, да? Кажуть, це грецька назва. Грецька назва Таврика і стосувалася лише вузького узбережжя Криму, де жили колись невідомо які племена Таврів. Да? Але які Таври, вибачте мені, на Дніпрі. Але просто людям зручно жити в тому світі, який вони собі побудували. Так кажу, так в нас цілий мікрорайон названий Таврійський. Так у вас і район був Суворівський. Ви чомусь це перейменовуєте. Але коли це мене не стосується, і коли це вимагає зміни звичок до того, що це болісно. Ну, інакше не буває. Це спадщина, яка буде долатися болісно. Олексій, і без зусиль людина нічого не досягає. Слухай, а що робити? Ось дивись, так не можна жити. Тут бачу, тут не бачу. Це подобається, не подобається. Або ми деколонізуємо Україну від російських сенсів, назв,
або ми цього не робимо. Так, нібито ми визначилися такою великою ціною, що ані пам'ятники Катерині другій не потрібні з її катами Суворов, Потьомкін і інше, так, ані проспект, ані вулиці. Як нам так налаштувати суспільство і владу, напевно, да, що сказати, що не можна там залишати штучні назви, а штучні назви це і Сімферополь, і Севастополь, і Одеса, я перепрошую, це Хаджибей, литовська фортеця, Литовського князівства, колись, да, вона записана, там перша згадка Хаджибей, вона там є, насправді, я нещодавно прочитав, так, це порт був, так, і Катерина жодного там міста не засновувала. Так само і Феодосія, і Євпаторія. Треба бачити, що вона, були живі свідки, які жили в цих містах, які нібито були засновані Катериною. І вона за їхнього життя нічого не розповідала, що вона засновує щось. Так, Вона перейменовувала. тобто це пізніше, навіть після її смерті вигадали, але на підґрунті її алгоритму ставлення до окупованих територій. Коли вона окупувала територію Яїку, вона називала її Урал. Волга – це не справжній, це не Волга, це Ітіль. Але це все вигадано задля подальшої колонізації, задля легалізації окупації, геноциду тощо. Ти задав питання, як це долати. Ну, просто це не буде. Це треба про це говорити. От ти запитував, перше питання було, навіщо популяризувати історію? От для цього і треба популяризувати. Не треба мовчати. І знаєте, ми дуже довго мовчали, останні там 30 років мовчали, так, щоб тільки нікого не відлякати, щоб всіма жити в дружбі, щоб, як казав Кравчук, щоб росіян відчував себе в Україні краще, ніж в Росії. Певною мірою вони і відчувають себе краще, ніж в Росії. Але, знаєш, вже час якось по-іншому себе вести. І це якраз той випадок, коли історія вчить. Да? Ну, принаймні, того, хто хоче вчитися. Бо так не можна вже. І мовчати не треба, і соромитися не треба. Про це треба говорити вголос, бо дорослі люди розмовляють по-дорослому, да, і чесно. Що ми щось вирішили для себе, що ми хочемо існувати там, ну, умовно кажучи, знову таки, це кожного разу може вирішуватися. Да? От ми вирішили жити як окрема нація. Ми вважаємо себе українцями, хочемо, щоб жити на своїй землі, але якщо ти робиш цей вибір, то далі все йде логічно. Да? Ти не можеш жити в країні, тобто в самостійній країні, але назву тобі буде придумувати Катерина, Потьомкін чи Путін з цим. Ну, це, знаєш, послухай, Олексію, це така маячня, ну як, наприклад, ну просто уявіть собі наших глядачів, українці, інші люди, просто що, наприклад, в Ізраїль би звернувся до Німеччини з проханням вигадати назви для ізраїльських міст, річок, там, я не знаю, там, озер. А це відбувалося тут. Тобто це абсолютно вивернута історія. Так просто не може бути. І коли в Києві люди абсолютно несвідомо голосують за назву Таврійський парк замість Кримського, тобто там був варіант Кримський, Таврійський, вони обирають Таврійський, бо їм так просто звичніше. Це не аргумент, в принципі, і це має бути якийсь закон, і Зеленський вже підписав, що не може нічого, що пов'язано з колонізацією, окупацією, бути назвою. Тобто все одно це доведеться скасовувати, але краще це зробити заздалегідь, через пораду з людьми, які розуміються, які оперують аргументами, а не своїми там звичками дитячими там або підлітковими тощо. І я просто закінчується, спливає час програми, і я хочу подякувати тобі, Олексію, за твою свідому, таку послідовну позицію, за те, що ти ходиш на ці круглі столи, на програми. І саме з точки зору історика, і причому українського історика, ти ці речі розповідаєш. Дякую, Ілля. Дякую дуже. Це не перша і не остання розмова, тим більше, що і на цьому фронті багато ще чого доведеться зробити. Я не вважаю, звісно, це прям фронтом, бо я думаю, що ми не можемо... Ні, це в нас перебільшують, це, знаєте, то в нас інформаційний фронт, то в нас підприємницький фронт, потім там у нас буде ковбасний фронт. Ну, фронт один. Ми знаємо, де він проходить. Всі інші в кращому випадку допомагають.
Ну і я ще, знаєш, не про те, що там я не порівнюю, да, я навіть там думки такої не було. Я про те, що на цій тематиці ми не маємо один одного там проклинати, знищувати, звинувачувати в чомусь, бо більшість людей, насправді більшість людей просто нічого не знає через те, що вони виросли або в Радянському Союзі, або в пострадянських школах навчалися, де панували і так зване татаро-монгольське іго, і інші просто маніпуляції, які просто були колись продиктовані з Московії і до нас. Ну, слухайте, якщо ще рік тому на повному серйозі інтелігенція одеська зі мною сперечалася просто до, я не знаю до якого ступеню, що Катерина має стояти, бо вона там потрібна на цій площі, але потім щось там, напевно, було не так. Ні. Да. Тут з Катериною це взагалі, ну, як кажуть, абсолютно дурниця. По-перше, всі ці пам'ятки, якщо вони колись були пам'ятками, це теж можна сперечатися, але вони були знищені свого часу. Всі ці новоділи розповідати, що вони мають якусь культурну цінність, ну, історично ми можемо зрозуміти, але культурну цінність, ну яка культурна цінність? Я розумію культурну цінність коня Щорса, да, який стоїть. Ну, культурна цінність. Приносиш в музей, де культурна цінність оцінюється. Да? Ну, пам'ятаєте цю історію про те, як цього легенда про те, що Кравчук позував для Щорса. Тепер можна, значить, перейменувати з огляду на художню цінність, що це буде кінна статуя Кравчука. Так свого часу так зберігся цей Марк Аврелій, тому що християни вважали, що це Костянтин Великий. Точно, да. Ну, ти знаєш, тут же про що? Тут певним чином ми маємо закінчувати. Тут певним чином це можна назвати стокгольмським синдромом таким ментальним, якого ми маємо позбавитися. Дякую тобі дуже. Останнім часом сказали, що останнім часом його перейменували в Тбіліський. Ще одна. На все добре. Продовжимо ці розмови з історії з акцентом на сучасність і на майбутнє. Колись, я думаю, що невздовзі, з Олексієм Мустафіним. Він з нами був. Дякую дуже. Дякую всім, хто нас дивиться і дивитиметься. Підтримуйте АТR і далі дивіться наш канал.